91 обстріл за минулу добу з боку проросійських бойовиків на Донбасі. Повідомляють у штабі АТО. Найбільше зафіксовано на Донецькому напрямку. опорних пунктах українських військових у Невельському Авдіївці, пісках, зайцевому та дачах Окупанти завдали 11 артилерійських ударів і випустили 4 великокаліберні снаряди. Кірова, Троїцький і околиці Авдіївки обстріляли з мінометів різного калібру гранатометів і великокаліберних кулеметів. Верхньоторецьке і Луганське потрапили під вогонь не техніки та зенітних установок у новозванівці Попасній і жовтому проросійські бойовики використовували гранатомети різних систем, а також бойові машини піхоти. Червоний хрест в Україні працює над п'ятьмами справами про зниклих безвісти людей. Загалом в Україні щонайменше дві тисячі зниклих безвісти. Мовиться у повідомленні міжнародного комітету. Раніше представник України у гуманітарній підгрупі контактної групи щодо Донбасу Ірина Геращенко заявила, що місія Червоного Христа має отримати доступ як до в'язниць Росії, так і до тюрем на окупованих територіях, де утримуються українці. На сьогодні близько п'ятисот українців у списку зниклих безвісти. У конфлікту на Донбасі. Об'єднати зусилля для звільнення Ільмі Умерова з таким закликом сім'я заступника голови меджлісу звернулася до президента України, Верховної Ради та уряду, а також до міжнародних і правозахисних організацій. У заяві наголошується, російська влада переслідує Ільміумерова винятково за його переконання, що Крим невід'ємна частина України, а Росія незаконно анексувала його. Також підконтрольна Кремлю влада півострова утримує кримського активіста у психіатричній лікарні, Причому у умовах, які становлять пряму загрозу його життю, заклик родини Умерова підтримав і державний департамент Сполучених Штатів. До 7 вересня включно не розглядатиме виділення Україні чергового кредитного траншу Міжнародний валютний фонд. На офіційному сайті МВФ уприлюднили план роботи ради директорів на перший тиждень вересня. України немає у списку держав, які планують до обговорення. Нагадаємо, у березні 2014-го МВФ ухвалив програму співпраці з нашою державою у розмірі 17,5 мільярдів доларів терміном на 4 роки. Міжвідомчий центр з боротьби з корупцією на митниці розпочав роботу в Україні. Перші мобільні групи вийдуть на місця дислокації на початку вересня. Повідомляє прес-служба Мінфіну. Десять мобільних груп працюватимуть у Київській, Львівській, Одеській, Закарпатській і Волинській областях. Згодом ще десять груп почнуть роботу у прикордонних зонах. Працювати мобільні групи будуть за принципом ротації кадрів. Це дозволить зменшити корупційні ризики. До 9 мільйонів українців можуть отримати субсидії на комунальні послуги. Повідомили у міністерстві соціальної політики. Процедуру отримання пільг значно спростили. Віднині для цього не треба звітувати про свої статки. Цю інформацію отримують у фіскальній службі. Однак людей, які отримують знижку на оплату комунальних, все-таки зобов'язують сплачувати 15% від загальної вартості комірного. Повідомили у Мінсоцполітики. На початок травня в Україні нараховано 6 мільйонів домого. Господарство, що отримують знижки при оплаті комунальних послуг. Україна готується до Дня знань. Лінійок на 1 вересня може не бути. Департамент освіти, науки, молоді та спорту столичної міської державної адміністрації звернувся із листом до керівників загальноосвітніх навчальних закладів. У ньому зазначено, що міська влада підтримує розширення автономії навчальних закладів та впроваджує принципи педагогічної свободи та творчості. А це у свою чергу означає, що кожен навчальний заклад може самостійно обирати формат проведення свята. Першого дзвоника столична влада прагне позбутися пережитків радянського минулого, зазначила заступник голови Київської міської державної адміністрації Ганна Старостенко в коментарі журналістам.